Аплодуйте. Дякую. Олександр Грищук приготував куліш та юшку. Чоловік працює електромонтером на місцевій ГЕС. Каже, у такий спосіб підтримує фестиваль. Каші наварили ми 40 літрів, юшки наварили 100 літрів. Пішло крупи 8 кілограм, почеревини 6 кілограм, цибульки старої, бутилочка олії, ну і водичка, сіль, перець по вкусу. Для рибки пішло 7 кілограм карпа хорошого, ну картошечка, сіль, перець по вкусу. Сьогодні до свята, Зелена неділя, Тріця, якщо кажуть, відбувається ніби свято, концерт, імпреза по-самчаківськи. Це вже війшло як в традицію. У нас такий невеличкий юбілей, 5 років. Ось буде концерт, звісно, для жителів села та для гостей. На фестивалі усі охочі могли ознайомитись із самчаківським розписом. Представляю сьогодні свої тарілки декоративні з гербом самчик і обрамлені самчиківським розписом. І картини, там теж на картинах в мене є там, як дерево життя. Основні такі, якби, елементи такі, самчиківського розпису – це є вазон. От, там в картинах він і представлений. Відвідувачі та гості могли придбати тарілки чи картини самчуківським розписом. За кухонну доску просили від 150 до 300 гривень. Відбувається фестиваль. Раніше був всеукраїнський, тепер це фестиваль міжнародного рівня. Імпреза по-самчуківській у Зелену неділю. Власне, це захід такий започаткований з одного боку з метою привернення уваги і цікавості до саме ось таких історичних населених пунктів, зокрема нашої Хмельниччини. З іншого боку, для популяризації літераторів, письменників, авторів, які творять. Отакий симбіоз. Павло Хорошенюк приїздить на фестиваль щороку. Самчуківська імпреза завжди приваблює не тільки мене одного, а приваблює моє сімейство. Я приїхав сьогодні з дочкою, внуком, дружиною. Самчики відроджуються своєю красотою. Палац цей, який сьогодні. І він приваблює. Я думаю, що він має приваблювати не тільки мене, там ще людей, а великий загал людей, які будуть туристично приїжджати сюди і любуватися цим парком, цим закладом. Анна Багряна на фестиваль приїхала з Болгарії, де мешкає 4 роки. В Самчики я тут вперше, я досі не була на фестивалі, взагалі в Самчиках не була. І коли вони мені розповіли, як проходив фестиваль попередні роки, звичайно, я заінтригувалась, мені стало цікаво і одразу погодилася поїхати. І те, що я побачила, мене, звичайно, захопило. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр».